Відтепер з вирішенням проблеми бродячих собак у Луцьку комунальному підприємству «Ласка» допомагатиме і департамент муніципальної варти. Тепер підприємствам міста слід задуматись, чи підгодовувати у себе на території нечіпованих тварин, адже за це треба буде платити штраф. На бюджетній комісії Луцькради директор комунального підприємства «Ласка» Наталія Рудь повідомила, на 2020 рік їм потрібно на 1 мільйон гривень менше коштів, ніж було заплановано раніше. Міняється з 7 686 000 на 6 395 000 гривень. Ми там змінили витрати на відлов відповідно до наших фізичних можливостей, що ми можемо працювати. Це раз, по-друге, витрати на ідентифікацію тварин ми зменшили з 840 000 на 100 000. Голова бюджетної комісії Борис Смаль закликав департамент муніципальної варти допомогти комунальному підприємству «Ласка» контролювати ситуацію з безпритульними тваринами. Адже лучани нерідко скаржаться на зграї нестерилізованих псів, яких підгодовують на підприємствах. Відтепер працівників таких підприємств зобов'яжуть підписувати з КП «Ласка» договори про відлов і стерилізацію собак, які мешкають на їх території чи поблизу. Інспектори муніципальної варти, бачачи на території або поблизу території собак, які не обліковані бабами, мають давати приказ відповідному підприємству. Відповідальність ми несемо спільно. Не тільки КП «Ласка» відповідає за те, що десь там в зовсім іншому районі собака бігає. Ні, там є підприємство, яке кормить цю собаку. От і так. Своєю чергою директор департаменту муніципальної варти Юлія Сиротинська наголосила, вони надіслали листи всім комунальним підприємствам із пропозицією внести свої зміни до правил благоустрою. Тож з КП «Ласка» співпрацювати готові, аби безпритульних нестерилізованих тварин було менше. Ми змінюємо правила благоустрою міста Луцька на території. Цілий розділ тоді включимо щодо утримання тварин в ці правила з метою того, щоб поліпшити і вирішити ситуацію, яка є, напевне, зараз актуальною і звертаються мешканці. Муніципали планують також збільшити штрафи за неналежне прибирання господарями за своїми тваринами на вулицях міста. Юлія Сиротинська переконана, штрафи за те, що за тваринкою не прибрали, в розмірі 17 гривень – це занадто мало. Більша сума штрафу, скажімо, гривень з 800, добряче стимулюватиме людей прибирати за своїми домашніми улюбленцями на вулиці. Віра Шевчук, Вадим Демчук для новин «На часі».